Наслідки авіаудару на проїжджій частині вулиці розчищали фахівці аварійно-рятувальної служби «Кобра». Приїхали для прибирання побутового мусору, який був після взриву. Освобождаємо проїжджу частину на вищі конструкції, які угрожають повторному обрушенню. Будинки поки без дозволу хазяїв ми не розчищаємо, тільки дворову частину. Біля приватних будинків будівельне сміття прибирали власники. Журналістам Суспільного розповіли, поралися на подвір'ї, коли стався вибух. Ось тут все, бачите, тут, бачите, сюди, все. Бочка відлітала. Ось чому від котла відлітала, я не знаю, чому вона відлітала. У бабушки інвалід у нас сидить, бачите, вона там знаходилась на своїй кроваті. Ось шадарахнула, ми присіли, і все, як мені кажуть, показалося, вроді би все посипалось. Ну, от. Результат такой. Я была на огороде во дворе, вот как стояла, вот так вот, просто вот реакция, упала, закрыла голову и все. И, вот, и боялась встать, минут 10 я боялась вообще встать. Женщины стояли на улице в той стороне, они видели даже, как летела болванка. Я видела, как ну, арапиха видела. Я поднимаю голову, палю, слышу свист. Мужчина стоял на гараже 10 метров. Вот такая болванка летела. Вот такая болванка летела. Гараже, ну, как отсюда получается? Поправлял что-то там. На гараже, на крыше. И сразу, взрыв. Он, как его не снесло, у него просто чуть-чуть ранение. Я видела. Вот она вот, видела. Я бачила. Піднімаю голову, чую свист. От така болванка летіла. І одразу вибух. Чоловік працював на даху гаража. Як його не знесло? У нього просто легке поранення. Олександр, який саме працював на гаражі, отримав поранення шиї. Ось все. Вон ямка, бачите? Вон запчасті ще, ось запчасті від ракети. Ось. Це залишки від ракети? Так. Да. І так, і в кожному дворі куски були. Я у себе штук 5 з двора вийшов. А куди вона летіла? Откуда? Вон, от мачти. Ага. Мачти в ту сторону? Що, да. На заводи, виходить? Ну так, да, не долетіло, чуть-чуть не долетіло. Наталія, 11-річний син якої дістав поранення внаслідок авіаудару, каже, на той час працювала. Вдома були чоловік і син. Хлопчик спав. Вибух стався за кілька метрів від вікна його спальні. Маріку попало в ногу осколок, ну, ранило його, він зараз в лікарні. От, осколок попав йому прямо в кость, ну, в кость. Зараз йому там, ну, зашивають і потім його будуть відправляти додому. Ну, вот вся ситуация, что я могу рассказать. Конечно, мы все в шоке от такого, поэтому прийти, когда у тебя дома порядок был, все красиво, ты уходил и пришел домой, вот здесь вот такое, вот я уже просто не могу. И стекло я пришла, было здесь, где он спал, полностью на нем. Ну, мы, я же говорю, мы обклеили скотчем окна, они у нас обклеены были, это ну, благо, что мы обклеили, говорю, это самое, а так, это ж, ну, конечно, это ужасно. Зараз у міській раді Запоріжжя опрацьовують питання щодо тимчасового розселення людей зі зруйнованих будинків. Новини на Суспільному. Запоріжжя.